Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Про головні події вівторка дивіться просто зараз. Побилися прямісінько на роботі. Дніпровські патрульні влаштували розбірки. Тепер звинувачують один одного. Безкоштовні парковки. Тарифи на паркування скасували в суді. Тепер, стверджують активісти, за дніпровські стоянки можна не платити. Теплий та розумний будинок. Як повернути частину грошей за ремонт та зекономити на комуналці? Ровесники незалежності. У музеї українського живопису відкрилася виставка картин молодих художників. І тепер про це та інше більш детально. Побив керівник прямісінько на роботі. Про це заявив дніпровський патрульний Максим Калиняк. За словами правоохоронця, ввечері 17 травня після зміни його відлупцював майор В'ячеслав Маслюк. А причиною побиття начебто стало те, що Калиняк збирав компромат на керівництво та планував передати інформацію нардепам і президентові. Сам же В'ячеслав має іншу версію розвитку подій. Усі сторони конфлікту вислухали журналісти відкритого. Один лупцював, інші стояли осторонь. Так, твердить старший сержант патрульної поліції Максим Калиняк, отримав травми. В усьому звинувачує майора того ж відділку В'ячеслава Маслюка. Головний нападник, який бив мене, це Маслюк. Мене тримав за ліву руку, це теж співробітник відділу кадрів, але, на жаль, я не знаю його даних. Я знаю його, я обличчя, я його впізнаю при слідчих діях. І також ще приймав участь начальник відділу кадрів Ісенко. Постраждалий викликав швидку, його обстежили у 6-й лікарні. Є сотрясіння головного мозку, його стані середньої тяжкості. За час наблюдення його у нас його стані стабільне, він в сознанні. Травматичних повреждень інших не обнаружено. Він ще буде дообслідуваний. Били, бо боялися правди, доповнює постраждалий. Каже, збирався їхати до Києва, аби передати дані про корупційні схеми керівництва. Кришуються перевізники негабаритних вантажів. В мене є аудіозаписи і відео, де мені дають вказівки їх відпускати і виписувати штрафи. Відділ безпеки дорожнього руху у нас підроблює документи. Підтримує Калиняка його колега Олександр Дійченко. Він також переконаний, бійка сталася через докази корупції. Все це случилось на першому поверсі під камерами. І зараз головний питання – це пропаде ли відео з камери чи ні. Майор В'ячеслав Маслюк, якого обвинувачує у побитті старший сержант, має іншу версію подій. Каже, Максим Калиняк заважав йому пройти коридором. Мовляв, довелося зробити зауваження. Він підходить до мене і починає мене крутити. Я говорю, да, извиняюсь. Говорить, на якому основі, що ти робиш? Починає мене крутити, я йому сопротивляюсь. Билися обидва, говорить речниця патрульної поліції в області. Обидва і отримали травми, доповнює. Це не перший конфлікт за участі Максима Калиняка. Зокрема, майора поліції закрита черепно-мозкова травма та забіг грудної клітки. Обидва поліцейських звернулися з письмовими заявами до слідчого відділу ДБР. З цього приводу вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. Учасники конфлікту написали заяви про побиття один на одного. За фактом бійки в патрульній поліції розпочали внутрішнє розслідування. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий». Померло немовля, яке покинула матір. Нещасний випадок стався в одному зі спеціалізованих будинків малюка у Дніпрі. П'ятимісячний хлопчик потрапив туди в березні. Він був недоношений та з вадами серця. Сама ж трагедія сталася цими вихідними. Ще ввечері дитина активно себе поводила, а на ранок черговий лікар знайшов хлопчика без ознак життя. Дитина народилася передчасно, 28 тижнів вагітності, знаходився 23 доби на ШВЛ в реанімаційному відділенні. Потім його стан стабілізувався і він був переведений до нас. У дитини захворювання з народженості – це імунна ендокринна недостатність.
Тарифи на паркування знову скасували. 17 травня набрало чинності рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду про незаконність постанови Дніпровської міськради, що затверджує тарифи на паркування. Про це заявив голова громорганізації «Платформа громадський контроль» Денис Селін. За його словами, у суді задовольнили вимогу скасувати документ ще у квітні. До сьогодні у міськраді мали можливість подати апеляцію. Втім, цього не зробили. Тож, доповнюють активісти, тепер дніпряни можуть користуватися стоянкою безкоштовно. У міській раді ситуацію поки не прокоментували. Цим рішенням, я нагадаю, було скасовано тариф, встановлений у вересні місяці. Ми ще у вересні місяці казали, що це незаконно, в розмірі 10 гривень. Правила паркування передбачають, що повинен бути встановлений тариф. Якщо тариф не встановлений, а в даному випадку встановлений тариф відсутній, то відсутні підстави платити. Теплий та розумний будинок замість занедбаного. Вже 2 роки в Україні діє програма для ОСББ «Енергодім». Завдяки їй мешканці багатоповерхівок можуть не лише зробити житло комфортнішим, а й зекономити на комуналці. Держава компенсує від 50 до 70% вартості ремонту. Як взяти участь у програмі – далі в сюжеті. 14 мільйонів – стільки коштуватиме утеплити фасад 10-поверхового будинку в індустріальному районі. Цифри називає голова правління ОСББ «Тверська-19» Світлана Бардакова. Така сума непідйомна для мешканців будинку, тому люди долучилися до програми «Енергодім». 70% від вартості проєкту відшкодовує держава. Ми хотіли б, щоб наш дом був теплий, комфортний для проживання. Такі непомірні ціни зростають кожного року і на мешканці будинку на загальних зборах вирішили брати участь у таких енергоефективних засобах. Аби частину грошей за ремонт повернули, спершу треба підготувати проєкт та подати заявку до фонду енергоефективності, а вже потім йти за кредитом до банку. На кожному з етапів фонд компенсує частину витрат. Це енергетичний сертифікат будівлі, без якого ми не можемо подати заявку до фонду. Це для будинку коштувало 30 тисяч гривень, з яких 21 тисячу фонд нам повернув. Тут описується енергоаудитор, які роботи треба провести. Для ОСББ пропонують 2 пакети послуг. Легкий передбачає монтаж теплопункту, лічильників та утеплення комунікацій. У пакеті комплексному пропонують ще й утеплити стіни, покрівлю та підвали. Також фонд бере на себе частину витрат на будівельні роботи, енергоаудит дому, технічний та авторський нагляд. По легкому пакету середня економія на опаленні 20-30%, а по комплексному середня економія 50%. Тобто, чим більше заходів вони зроблять, тим більше вони будуть економити на опаленні. Тобто, вони перестануть бути спонсором тепломережі. ОСББ «Тверська-19» потрапило до перших 5 сотень учасників програми. Тож, їм фонд енергоефективності компенсує 70% вартості ремонту. Тож, власник, зокрема, трикімнатної квартири сплачуватиме банку майже 360 гривень на місяць. Наступним ОСББ, які подали заявки пізніше, повернуть 50% від суми. Зараз фонд наповнений. У нас є в фонді, як скажемо так, 2 кишені. Одна кишеня – це державний бюджет України, інша кишеня – це у нас кошти міжнародних донорів, які нам надали 100 мільйонів євро. У нас кошти Євросоюзу і уряду Німеччини. В результаті у нас 6,8 мільярдів гривень – це наповнення фонду енергоефективності. Аби отримати кредит, ОСББ достатньо мати поточний рахунок у банку-партнері. Невідновлювальної кредитної лінії, строк до 7 років, сума від 20 тисяч до 5 мільйонів, річна ставка 15,5% річних. Відсотки треба погашати щомісяця, 25 числа, перші 3 місяці ми даємо відсрочку по оплаті тіла кредиту. ОСББ «Тверська-19» після реалізації проєкту платитиме за тепло майже вдвічі менше. За попередніми підрахунками, економія за один опалювальний сезон – понад 500 000 гривень. Програму «Енергодім» в Україні реалізують 2019 року. З того часу заявки на участь подали понад 650 ОСББ, з них 12 – із Дніпропетровщини. Марія Требушенко, Володимир Турколець, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».
Плюс 4095. Стільки нових випадків коронавірусу виявили в Україні за минулу добу. Найбільше нових заражень у Донецькій, Рівненській областях та Києві. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. На Дніпропетровщині за останню добу 220 нових випадків COVID-19. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Друга партія вакцини від ковіду виробництва Pfizer-BioNTech вже в Україні. 122 850 доз препарату сьогодні вранці доставили до Києва. Це перший з чотирьох вантажів нової партії. Загалом, повідомляють у МОЗ, до кінця тижня ЮНІСЕФ доправить до України понад 473 тисячі доз вакцини, а також розчинники для ін'єкцій. Основну частину використають для щеплення освітян, решту – для пріоритетних груп населення, які входять до списку першого та другого етапу вакцинації. Нові ліжка для медзакладу. Дитячі лікарні номер 6 подарували майже 30 новеньких ліжок. Вони для інфекційного відділення, куди потрапляють діти з COVID-19, а також для відділення анестезіології інтенсивної терапії. Старі ліжка давно відслужили своє, кажуть медики, тож оновлення на часі. Кошти на постілі зібрали небайдужі дніпряни. За тиждень назбирали майже 50 тисяч гривень. Це дуже є суттєвою допомогою для нас, тому що дійсно лікарня витрачає дуже багато коштів на медикаменти, адже майже всіми медикаментами ми забезпечуємо дітей, харчування, це придбання апаратури. І кошти витрачалися саме на те, щоб забезпечити пацієнтів всім необхідним для надання медичної допомоги. Мені знайомі люди отозвались, якби ми зібрали почти 50 тисяч, і ще залишилось 50 зібрати. Для діток це буде удобно для них, тому що кровати дійсно на самом деле вже дуже старі. Вступна кампанія 2021. Уже 7 червня в Україні розпочнуть роботи освітні центри, які допомагатимуть випускникам із Криму, Донецької та Луганської областей вступити до національних вишів. Абітурієнти можуть звернутися до центрів, у тому числі електронною поштою. Там нададуть консультацію та допоможуть оформити необхідні документи для проходження державної підсумкової атестації з української мови та історії України. Зрозуміло, що документи про освіту, які видані на непідконтрольній території, Україна не визнає. Тож саме після проходження такої державної атестації абітурієнти можуть отримати документи державного зразка і вже потім переходити до саме вступної кампанії, подавати документи на зарахування на державні місця або за рахунок фізичних чи юридичних осіб. Вже цього тижня стартує реєстрація до муніципального табору «Діти Дніпра». Перша зміна розпочнеться 31 травня і триватиме 6 днів. Торік через карантинні обмеження табір не працював. Нині ж реєстрація проходитиме онлайн, а відпочинок організують відповідно карантинних вимог. Як табір готується до нового сезону, дізнавалися журналісти «Відкритого». Лізі 12 років. Дівчина закінчує 6 клас і вже розмірковує, як провести літні канікули. Зазвичай, окрім відпочинку на морі з батьками, відвідує табір «Діти Дніпра». Уже встигла побувати там тричі. Там дуже красива територія, мені там дуже подобалось. Дуже багато мероприятий різних було і конкурсів, і дуже цікаво було. Спортивно-патріотичний табір «Діти Дніпра» працює з 2015 року. У ньому можуть відпочивати діти від 8 до 15 років. За тиждень зміни відпочивальники можуть долучитися до розважально-пізнавальних квестів, спортивних ігор та майстер-класів. Також на дітлахів чекає школа скаутського руху та козацького гарту. У 2019 році нами закінчено комплексну реконструкцію табору, відновлено повністю корпуси, повністю зроблена реконструкція внутрішньої частини та зовнішньої частини. Корпуси утеплені, в зовнішній частині замінена підлога, замінені стелі, замінені дахи у корпусах, ті ж самі роботи проведені з їдальнею, повністю оновлено меблі, закуплено та встановлено нові. Та у 2018 році нам закінчено будівництво сучасного басейну.
У 2020-му табір не працював через пандемію. Втім, цьогоріч там запровадили протиковідні заходи. Тож двічі на день вимірюватимуть температуру дітлахам та персоналу. Працівники носитимуть маски, а ось батькам відвідувати малечу заборонили. Це в нас було завжди. Це нічого для нас не зміниться. У нас завжди був температурний скринінг, у нас завжди була справка від лікаря. Кожна дитина, коли приїжджає на пункт відправлення, вона має з собою справку від лікаря. Табір «Діти Дніпра» безкоштовний. Його фінансують коштом міського бюджету. Реєстрація на відпочинок розпочнеться 21 травня о 9-й на сайті комунального підприємства «Оздоровлення та відпочинок». За літо в таборі планують оздоровити майже 4 тисячі дніпровських школярів. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Як правильно тренувати та загартовувати дух? У Кам'янському відбувся перший форум для керівників ДЮСШ. Обговорювали сучасні аспекти тренування в дитячо-юнацьких спортшколах. Деталі в наступному сюжеті. Новітній підхід, кращий досвід у підготовці спортсменів, використання в роботі IT-технологій. Ці та інші питання обговорювали на форумі директори ДЮСШ, їхні заступники та методисти дитячо-юнацьких спортшкіл Кам'янського. Давав рекомендації з підготовки спортсменів і заслужений тренер України з академічного веслування Володимир Морозов. Він виховав 4 олімпійських чемпіонів. В дитячих спортивних школах перших 3 роки не повинно бути взагалі спеціалізації. Діти повинні займатися общее, как я говорю, общим развитием, они должны плавать, они должны бегать, заниматься акробатикой. И только после этого определяться, в какой спорт ему идти, что ему нравится. Но самое главное в детстве – это должны быть игровые виды спорта. Обговорювали на форумі медичне супроводження вихованців ДЮСШ. Спеціалісти переконують, медицині у спорті треба приділяти неабияку увагу. Речь спортивной медицины всегда должен работать, сотрудничать с тренером, потому что нужно определять и возраст ребенка, когда определен возраст ребенка, врач в период развития его и становления определяет состояние здоровья. Поэтому это очень важно для подготовки к тренировкам и во время тренировок. Крім теорії і практика, для учасників форуму організували руханку. Приєднатися до руханки могли всі бажаючі, аби покращити настрій, розім'ятися та набратися сил, каже організаторка Дар'я Кравець. Вона поєднала вправи з пілатесу та для відновлення м'язів. Система підготовки спортсмена – це не тільки тренування, це обов'язкове відновлення. І от якраз сьогодні наша активна розмінка була построєна на упражненнях на відновлення організму спортсмена, да і любого чоловіка, після заняття фізичними упражненнями. Організатор форуму – управління молоді та спорту Кам'янського. Там кажуть, отримані знання допоможуть у вихованні майбутніх чемпіонів. Зараз ми провели такий форум серед директорів, тобто вищого рангу, заместитель директора-методиста. А в скорому будущем, я думаю, що ми візьмемо по окремим видам спорту і тренерів. Тоже сьогодні, теж думаю, буде цікаво, тим більше є чим поділитися. Міський спортивний форум об'єднав за 20 методистів і директорів із 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кам'янського. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Вони мають професійний вишкіл і гартувалися в реальних запеклих боях із російським агресором. Вони сформовані у найскладніших умовах війни. Українські резервісти – це потужний потенціал національного війська та його надійна підтримка. Сьогодні, 18 травня, вони відзначають своє професійне свято. На території Дніпропетровщини дислокуються більше як 3,5 тисячі резервістів. Як воно бути у складі оперативного резерву, сьогодні поговоримо із контрактником бригади територіальної оборони Дніпропетровської області Андрієм Гаренко. Вітаю вас, Андрію, студія «Відкритого». Ну і для початку поясніть, будь ласка, глядачам, хто ж такі резервісти та що передбачає служба у військовому резерві? Вітаю. Для початку слід відрізняти службу в резерві за контрактом з тим, щоб бути в складі резерву першої, другої черги. Тому що резервіст-контрактник – це окремий вид служби в Збройних силах, який проходить згідно контракту зі Збройними силами. А резерв, оперативний резерв першої і другої черги – це, ну, можна сказати, окремі списки громадян, які вносяться туди за певними ознаками. Цікавий досвід, який допомагає державі
витрачаючи не такі великі кошти на утримання регулярних військ, мати достатній резерв для виконання актуальних бойових задач. Скажіть, будь ласка, кого можуть залучати до служби у військовому резерві і чи добровільно це? Це абсолютно добровільний акт. І, в принципі, єдині умови – це стан здоров'я та вік. В принципі, можуть приймати участь як чоловіки, так і жінки. Чим ви займаєтеся у цивільному житті та чому вирішили стати резервістом? В цивільному житті я надаю послуги компаніям як в IT-сфері, так і в аерокосмічній сфері. Чому я вирішив піти в резервісти? Тут доволі цікава історія. Почалась вона в 2014 році, коли мій брат пішов у війська по мобілізації. Протягом його служби ми з дружиною волонтерили. Після того, як він повернувся, мені було очевидно, що кидати все це немає не те, що сенсу, а навіть немає можливості, тому що небезпека нікуди не відійшла. І я почав шукати по місту, які є організації, які займаються підготовкою, які займаються от саме територіальною обороною. Знайшов потім свого часу громадське формування територіальної оборони Дніпропетровської області і з ними з 15-го року, в принципі, і досі. Скажіть, будь ласка, з якими якостями має бути людина, щоб служити у військовому резерві? Ну, в першу чергу, людина повинна розуміти, навіщо тобі потрібно. І, по-друге, людина повинна мати бажання бути хоча б трошки причетною до захисту батьківщини, розуміючи ризики, які з цим пов'язані. Що стимулює чоловіків та жінок вступати до лав українського війська? Саме бажання захистити. От знаєте, все починається з місцевого патріотизму. Тобто діти, родина, близькі, родичі. І саме бажання захистити їх спонукає рухатись далі. На вашу думку, як змінилася служба у військовому резерві за часів російської збройної агресії? Змінилася докорінно, тому що спершу, ну, всім відома 20-та бригада, вона була спочатку бригадою територіальної оборони. Робота систематична тоді не велась. Просто набрали людей і ну, вийшло, як вийшло. Зараз же, навіть порівняно з 19-м роком, почалась, знаєте, така планова робота відбуватись, і це дуже тішить. Хоча є зауваження, хотілося б більше занять, хотілося б, щоб частіше проводились навчання. Ну і особисто для вас, що означає це свято День резервіста? Та, можливо, як його прийнято відзначати у лавах військового резерву? Як свято, це ну, не дуже сприймається, більше як от твердження, що ми є. Що ми є, що ми потрібні. А так, це обов'язок, який не від того, що тебе хтось змушує це робити, а це як от стан душі. Що це от мій обов'язок, це моє кредо захищати своїх. Дякую вам за відповіді та що завітали до студії відкритого. А сьогодні у нас був контрактник, резервіст бригади територіальної оборони Дніпропетровської області Андрій Гаренко. Говорили про особливості професії резервіста в Україні. Ровесники незалежності. Таку назву має виставка, яка відкрилася в Музеї українського живопису. В експозиції понад 200 робіт. Їх представили молоді художники із Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда та Кам'янського. Надихнулася їхніми роботами і знімальна група відкритого. Не тільки різні жанри, а й фактури, кольори та стилі поєднує експозиція. Кожне полотно писали молоді митці – ровесники незалежності України. Серед них і Наталія Ларіна. Мені кажется, що потрібно ризикнути, показати свої роботи, і це найсложніше. Обычно для молодих художників, які можуть виставлятися не на такому великому кількості площадок, які є в нашому місті. Тому для мене музей, в якому зараз проходить таке прекрасне событие, це не просто стіни, на яких повішені картини,
это люди, которые рискнули и сделали это прекрасное выставочное пространство. Понад 200 картин на 2 поверхах музею власні полотна презентували півсотні художників Дніпропетровщини. Та охочих, кажуть, у музеї було набагато більше. У нас вже є така досить чітка відпрацьована схема роботи з молодими митцями. Кожний раз напередодні проведення подібного конкурсу ми оголошуємо набір творів. Всі молоді художники мають надіслати власне творче резюме та обрані твори, які б вони хотіли бачити на експозиції. І в нас потім протягом певного періоду відбувається конкурсний відбір. Митці від 11 до 35 років зуміли поєднати як класичні стилі, так і новітні, і сміливі. Картини з незвичною кольоровою гамою та задумкою привернула увагу дніпрянки Олени. Дуже сподобалась виставка, позитивне загальне враження, дуже приємно, що багато такої талановитої молоді у нас у місті. В різних напрямках працюють і за різними техніками. Проєкт «Ровесники незалежності» реалізують на Дніпропетровщині вже втретє. За словами організаторів, його мета – продемонструвати обличчя творчої молоді Дніпропетровщини. Ми маємо можливість сьогодні надати їм творчий майданчик, щоб їх побачила велика кількість мешканців Дніпропетровської області та наших гостей. Виставка працюватиме до 20 червня у музеї українського живопису. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Нагадую, що більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Натхнення вам та щирих посмішок. Залишайтеся з відкритим, та нехай все буде добре.